Добрий вечір. В ефірі СТН Тижневик, у студії Лілія Гулей. У підсумковій програмі будемо говорити лише про найважливіші події тижня, що минає. І ось головні. Протестний тиждень. Як анонсований мирний мітинг переріс у наметове містечко з польовою кухнею? І чому не вдалося уникнути сутичок? Інакше нас не хоче дослухатись влада. Ми таким чином робимо свій протест, мирний протест, для того, щоб довести свою правоту. Постраждало два працівника поліції. Одного тілесне ушкодження середньої ступені тяжкості, іншого більш легкі. Цей майдан, так званий Саакашвілі, він надзвичайно схожий на антимайдан. Він одразу почався з насильства, з агресії. В облозі протестувальників парламент проголосував за зняття депутатської недоторканності. Що на це скаже Конституційний суд? Якщо Конституційний суд дасть нам висновок до кінця січня, то ми можемо вже в січні проголосувати 226. Медреформа за і проти, що змінить у житті українців ухвалений законопроект. Буде напряму оплата лікарям або лікарням від державного бюджету, без посередників, без фармкомпаній, без ніяких інших посередників. Я думаю, допоможе нам, щоб ми могли насправді допомогти нашим українцям мати кращу медицину. Коли запрацюють ухвалені зміни, за які медичні послуги доведеться платити і що залишиться безкоштовним? Автоматизована та енергоощадна. У Києві капітально обновили найбільшу каналізаційно-насосну станцію на Оболоні. На цьому об'єкті встановлені нові насосні агрегати імпортного шведського виробництва, які дозволяють значно знизити витрати на електроенергію, які потім закладаються в тариф. Лише за рік нове обладнання заощадить 1,5 мільйона гривень. Тиждень пройшов під знаком протестів під Верховною Радою. У вівторок кілька політичних партій заявили про мирні акції за участю від 10 до 15 тисяч людей. Утім, мітингувальників зібралось не більше, як 2 тисячі. Попри це, мітинг, заявлений на один день, досить швидко перетворився на затяжний протест. Інвентар та намети для стаціонарного табору наче були готовими і лише чекали слушного моменту. Кілька провокацій і мітингувальники потиснули правоохоронців. І ось у центрі Києва наметове містечко, як і 2014-го. Але на третій Майдан це зовсім не схоже. Чому? Кожен може робити висновки сам. Вівторок центр Києва опинився в колапсі. Через мітинг під Верховною Радою перекрили кілька центральних вулиць. В урядовому кварталі посилені заходи безпеки. Під парламент з'їхались мітингувати. З вимогами, щоб недоторканність одного Верховної Ради, президента, щоб був нормальний суд для того, щоб антикорупційний, щоб засудити корупціонерів. Всіх, хто їх. І нова система виборів. І нова система виборів. Основне питання – недоторканність. Ви подивіться, що в нашій Верховній Раді. Оці драки. І нам не потрібно скільки депутатів. Нам не потрібне таке количество депутатів. Окрім озвучених вимог, переважна більшість мітингувальників приїхали підтримати політичні партії. Кожен свою. Львова приїхали так добровільно. Ну, запропонували ніби доїзд безкоштовний і приїхали так от. Однак не всі під Верховною Радою можуть пояснити, для чого прийшли. Чимало мітингувальників відвертаються від камер. По обіді вівторка на Грушевського стає гаряче. Радикально налаштовані мітингувальники намагаються прорватися крізь охорону та пронести намети на площу Конституції. Активісти провокують правоохоронців, зривають шоломи, б'ють палицями з ланцюгами. Постраждало два працівника поліції. Одного тілесне ушкодження середньої ступені тяжкості, іншого більш легкі. На щастя, більш легкі тілесні ушкодження, вони госпіталізовані. У сутичках мітингувальники зламали кілька секцій огорожі, металошукачі розбили автобус Нацгвардії, поцупили щити. І таки пронесли намети та каремати. Інакше нас не хоче дослухатись влада. Ми таким чином робимо свій протест, мирний протест, для того, щоб довести свою правоту. За фактами сутичок, у вівторок під Верховною Радою у поліції відкрили 3 кримінальні провадження. А вже наступного вечора ситуація під парламентом знову загострилась. Мітингувальники, особи, які знаходяться в наметовому містечку, не знаю, як їх характеризувати,
вистроїлись з метою, маючи намір на меті пройти по центральній частині міста Києва до деяких адміністративних зданій державних установ. За словами очевидців, активісти почали тиснути на охоронців порядку, провокуючи на застосування сили. Кілька радикалів почали зривати бруківку, але до протистояння не дійшло. Частина мітингувальників запевняє, що це поліція намагалася штурмувати намети. Бачу, вже заходять біркути вже ж. Тобто почали вони цими, ну, що ж вчора відібрали в Національній гвардії щити, стукати. І почали біркут на нас нападав. Ближче до кінця тижня кількість активістів почала зменшуватись. Після результативних голосувань Верховної Ради частина вирішила відмовитись від протестів і добиватися поставлених завдань інакше. Поліція закликала мітингувальників, котрі залишилися в наметах, звільнити проїжджу частину на Грушевського та перебратися до Маріїнського парку. По обіді п'ятниці в наметовому містечку заявили, що всю відповідальність за подальше проведення акції взяли на себе колишні та нинішні бійці добровольчих батальйонів. Час не обмежений, скільки треба, стільки й будемо. У 2014 році 3 місяці простояли ми і не розходились, і ще б не розійшлися. Я думаю, що, мабуть, надіюсь на це, що цей раз буде коротше. Президент, коментуючи події під Верховною Радою, наголошує, вимоги активістів лише формальні, а реальний план дій – дестабілізувати ситуацію в Україні. Були зірвані спроби, дякуючи ефективним діям правоохоронних органів, придбати зброю. Для чого їм зброя на площі? Щоб повторити події 31 серпня, коли 4 героїв нацгвардійців віддали своє життя, коли була зірвана граната біля стін Верховної Ради. Факт того, що озвучені цілі мітингувальників були лише прикриттям для більш радикальних дій, впевнений і експерт-політолог Олександр Палій. Спроба залучити якомога більше людей грошима результату не принесла. Цей майдан, так званий Саакашвілі, він надзвичайно схожий на антимайдан. Він одразу почався з насильства, з агресії, колосальна відмінність від справжнього Майдану. Він одразу почався з підкупу, тому що політичні сили, навіть отей невеличку кількість людей, вони змушені були зводити за рахунок підкупу, виплату грошей. Політолог каже, що для підтримки протесту залучили тих самих людей, які раніше організовували вугільну блокаду з Росією. Фінансували ж мітингарів Кремль та українські олігархи. Експерт впевнений, ті, хто залишився в наметах, будуть стояти доти, доки буде фінансування. Ми бачимо, що ніякої суспільної підтримки, ніякого суспільного резонансу вони не викликали. А ті люди, які навколо них зібралися стихійно вирішувати свої кар'єристські інтереси, вони одразу після перших труднощів розбіглися. Більше того, ми побачили дуже цікавий факт, що Кремль, по суті, для імітації українського суспільства не знайшов нікого, крім 2 росіян і 1 грузина без батьківщини. Вадим Ярошенко, Ніколета Бокшан, Юрій Орловський, Олег Борщевський, Олег Татарінов, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Ну а вже сьогодні у центрі України скликав віче колишній президент Грузії. Збори вийшли нечисельними. Послухати Саакашвілі та кількох депутатів зібралось із 500 людей, враховуючи тих, що живуть нині у наметовому таборі. Віче тривало недовго, втім без сутичок усе ж не обійшлося. Поліція та нацгвардійці не пропускали на місце протесту вантажівку. Як з'ясувалось, у ній була техніка. Тож після невеликої штовханини мітингувальники полишили ідею проїхати машиною і понесли підсилювачі та динаміки до сцени на руках. Вимоги до президента та парламенту залишились незмінними. Новий закон про вибори за відкритими списками та створення антикорупційного суду. Але до них мітингувальники додали іще одну. Заговорили про законопроект, який давав би підстави для оголошення імпічменту президента. Нема судів, немає правоохоронних органів, немає виконання законодавства, там виконавчої служби. І поки не буде цього, так... В принципі, ніякі реформи в нас не можуть бути успішними. Тривало віче за 2 години. Після виступів організаторів до польових кухонь утворилися чималі черги. Зголоднілі активісти пішли їсти. Організатори ж закликали, аби з-під ради не розходилися щонайменше 2 тижні, доки не розпочне роботу парламент. Наступне засідання ради, нагадаю, заплановане на 7 листопада.
Ну, а минулий пленарний тиждень у парламенті, що пройшов в облозі протестувальників, був неочікувано продуктивним. Депутати і медреформу ухвалили, і на свій імунітет зазіхнули, проголосувавши за обидва законопроекти щодо зняття недоторканності. Тепер, чи стануть народні депутати рівними з простим народом, залежить від суддів Конституційного суду. А як давалися обранцям непрості рішення, пригадає Богдан Бур'яненко. Дія перша, погоджувальна рада. Шекспірівське «бути чи не бути» трансформувалось на «змінювати чи не змінювати» порядок денний. Після блокування трибуни групою депутатів, які вимагали замість медреформи насамперед розглядати законопроекти про скасування депутатської недоторканності, створення спеціалізованого антикорупційного суду і виборчої реформи, голова парламенту Андрій Парубій закриває засідання, оголосивши, що почнуть роботу все-таки з розгляду медреформи. Політична вистава продовжилась у сесійній залі. Спікер анонсує наступні дні в парламенті. Після завершення розгляду питань медичної реформи ми переходимо до двох питань недоторканності. Після розгляду двох законопроектів про зняття недоторканності, і я переконаний, що ми приймемо позитивне рішення, ми перейдемо до законопроектів по виборчій реформі. Їх є 5. Дія друга – середа правок. До медреформи майже 900 доповнень. Депутати голосують за них неохоче. Жодна не набрала потрібної кількості голосів. Впродовж дня вдається розглянути 500 доповнень. Завтра ми зможемо досить швидко дійти до прийняття рішення по медичній реформі, перейти до питань зняття депутатської недоторканності. Дія третя – вирішальне голосування. На засідання у четвер, крім депутатів, приходять очільниця МОЗу Уляна Супрун та керівник уряду Володимир Гройсман. І не даремно. Рішення щодо медреформи нардепам вдається прийняти з першого разу. Історичне рішення. Голосуємо. Підтримуємо медичну реформу, колеги. «240 за». Рішення прийняте. Я вітаю і народних депутатів, вітаю комітет, який готував, вітаю прем'єр-міністра України, вітаю весь уряд. Ми могли нічого не зробити і терпіти оте зубожіння, яке є в українських лікарнях. А сьогодні вашою відповідальністю, нашими спільними зусиллями, ми починаємо важку працю зміни системи медицини в інтересах українських громадян і в інтересах українських лікарів. Як і обіцяли, підтримали реформу блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч. Вирішила позитивно голосувати і частина радикалів. А от Батьківщина і опозиційний блок голосували проти. Адже, згідно з новим законом, з часом комунальні заклади медицини з держбюджету не фінансуватимуть, а значна частина медпослуг стануть платними офіційно. Втім, автори реформи заспокоюють, скорочувати лікарські штати не будуть, медзаклади не закриватимуть. Сьогодні медицина в загоні, сьогодні вона платна, сьогодні вона абсолютно не може лікувати людей так, як слід. Але те, що зроблено сьогодні, це ще багатократно ускладнить можливість людей доступитися до системи охорони здоров'я. Оці всі страшилки, які розповсюджували деякі політики лише з однією метою, щоб не прийняти закон, який має сформувати механізм реалізації норми Конституції про безоплатну медичну допомогу. Зрозуміло, що все, що тільки можна, держава оплатити не зможе, але цим законом визначена обов'язкова державна фінансова гарантія. Не встигли радісні оплески вщухнути від прийнятого рішення щодо медреформи. Позитивні емоції наповнили сесійну залу від голосування за скасування депутатської недоторканності. 328 за. Рішення прийнято. За постанову щодо зняття депутатської недоторканності голосували всі фракції. Ухвалили два проекти – від президента, за яким закон набере чинності з 2020 року, та авторства нардепів, який може почати діяти з наступного дня після опублікування рішення. Проголосовані проекти відправлять до Конституційного суду. Тільки не він їх розгляне, за процедурою депутати знову будуть голосувати за проекти. Якщо Конституційний суд дасть нам висновок до кінця січня, то ми можемо вже в січні проголосувати 226, і тоді наступна сесія, це починаючи з лютого, тобто ми можемо вже в лютому голосувати 300. Якщо він не дасть нам цей висновок, то це вже переноситься на вересень.
Надвечір у парламенті розглядали виборчу реформу. Втім, виснажені продуктивною роботою нардепи так і не проголосували за жоден із трьох законопроєктів про вибори до Верховної Ради. Нова політична вистава розпочнеться 7 листопада. Депутати продовжать розгляд виборчої реформи. Богдан Берненко, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ». І ще окремо поговоримо про медичну реформу, адже її ухвалення стосується кожного українця. Люди розгублені, бо ж радіти змінам, коли вони пов'язані з виразом «платна медицина», не доводиться. То за що будемо платити, а що залишиться безкоштовним? І коли нова система запрацює, з'ясовувала Наталка Білогурова. Зміни почнуться у 2018 році. З січня українці укладатимуть договори з лікарями сімейної медицини. Кожен вирішить сам, до кого буде ходити лікуватися. Нині мусимо довіряти своє здоров'я дільничному за місцем реєстрації. Зарплатня лікаря залежатиме від кількості пацієнтів, тож медики будуть зацікавлені надавати якісні послуги. Вона може в будь-який момент, по-перше, розірвати цей договір, відмовитися від нього та укласти інший договір. А якщо лікар вже не виконує свого обов'язку і своїх зобов'язань за договором, вимагати відшкодування шкоди і притягнення цього лікаря до відповідальності. Розгортання системи буде поетапне. Почнеться воно в 2018 році з запуску первинної ланки медичної допомоги. Це те, що вже пораховано. Тут Кабмін, міністерство порахувало, що ось в середньому на одного пацієнта, на первинку, зараз ми говоримо про первинку, держава витрачала трошки більше 200 гривень. Тепер вони збільшили цю суму до 370 і говорять, що дивіться, ось це ціна пакету на первинці. І куди пацієнт піде, туди підуть бюджетні ось ці кошти. З'явиться чіткий перелік послуг, які будуть профінансовані державою. Всі аналізи, дослідження, ліки, які надаються за державною програмою медичних гарантій, будуть для пацієнтів на 100% безплатними. Українці знатимуть, що саме покривається, і матимуть змогу отримати ці послуги в обраній ними лікарні. Національна служба здоров'я, вона на першому етапі буде укладати договір з абсолютно усіма закладами охорони здоров'я і надавати усі необхідні ліки. До цих послуг належать найбільш розповсюджені хвороби, найбільш розповсюджені звернення, які за статистикою є у нас на території України. Що стосується вузьких спеціалістів, спеціалізованої та високоспеціалізованої медицини, до 2020 року вони теж будуть безкоштовними. І навіть після 20-го за направленням сімейного лікаря візит до вузького спеціаліста буде безплатним, як і лікування в стаціонарі. Безоплатно буде гарантовано наступні речі. Первинка, екстрена медична допомога, паліативна, введення вагітності і пологи. Що входитиме ще в цей гарантований пакет, це залежатиме від того, скільки в нас реальна вартість послуг. Але з 18-го року просто нічого не зміниться для громадян. Також запровадять електронну медицину. Перший плюс – пацієнти зможуть в будь-якому куточку країни отримати дані своєї медичної книжки. Другий – завдяки друкованому тексту можна буде розібрати, який діагноз вам встановив лікар і що призначив. Якщо медик помилився, його можна буде притягнути до відповідальності. Це створення реєстру лікарів, де буде зрозуміло, лікар якого фаху, які він проходив ще там додаткові навчання. Запроваджується ця система e-health, тому що там, де є автоматизація, там уже немає місця оцим всяким зловживанням. У законопроєктах про медреформу немає жодного слова про закриття лікувальних закладів чи скорочення медперсоналу. Все відбуватиметься як природній відбір. З некваліфікованим медиком ніхто не укладе угоду і йому доведеться змінювати професію, а лікарням осучаснюватись. Критики медичну реформу називають геноцидом нації, переходом на платну медицину. Якщо ж уважно почитати законопроект, складається враження, що держава нам обіцяє навіть більше, ніж маємо нині. Тут і основні види стаціонарного лікування, і безкоштовні медикаменти, які призначає лікар первинної ланки, і в стаціонарі, безоплатні аналізи і обстеження. Залишається лише з нетерпінням очікувати, коли вона реально почне діяти, тоді і дізнаємося, чи дійсно все працюватиме так, як нам обіцяють. Наталя Білогурова, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Але більше за важливі реформи і протести під Радою країну сколихнула жахлива трагедія. Масштабна ДТП у центрі Харкова, у якій загинули молоді люди. На дорогах країни з вини мажорів не вперше гинуть люди. Утім, на цей раз трагедія жахнула своїми масштабами та безглуздістю. Адже п'ятеро людей заплатили життям, а шестеро – здоров'ям, лише за азарт перемоги у перегонах 20-річної дівчини із заможної родини.
Ким треба бути, аби сісти за кермо під дією опіатів, гнати на шаленій швидкості у центрі міста, по людних вечірніх вулицях Харкова і не загальмувати на червоне світло? Це запитання на вустах чи не кожного українця, який стежив за розвитком подій по телебаченню. І чи не найбільше обурення дівчина не визнає своєї вини? Уникнути відповідальності цього разу, очевидно, не дасть гучний розголос справи. А поки що рішення суду – 2 місяці під вартою без права внесення застави. Аби пригадати події трагічного вечора середи, 20-річна Олена Зайцева зайнята у перегонах мажорів вже не на шаленій швидкості вечірнім Харковом, ігнорує червоне світло і допускає зіткнення з «Фольксвагеном» та «Урех». Від удару джип «Лексус» викидає на тротуар, де чекають переходу на зелений десятки людей. Одразу на місці гинуть 5, наймолодші лише 19. 6 дістають тяжкі травми, серед них вагітна жінка. Перших загиблих під колесами «Лексуса» почали ховати у суботу. Підсудна має право подати апеляцію на рішення щодо арешту протягом 5 днів з дня оголошення. Як справа повернеться далі, покаже слідство, адже у поліції Харкова вже зазначили статус другого учасника ДТП, водія «Фольксвагена» та «Урех», який зараз проходить як свідок у справі, можуть змінити. Наразі тривають експертизи, зокрема і технічна, за результатами яких і робитимуть остаточні висновки щодо ступеня винуватості кожного з учасників аварії. І до подій на Східному фронті. Тиждень на передовій не був спокійним. Початок відзначився різким загостренням ситуації, суттєвим пожвавленням активності російських окупантів. У вівторок ворог здійснив майже 500 обстрілів, вдаючись і до важкої артилерії. І це був пік загострення. Українські військові оперативно і жорстко відповідали вогнем на більшість провокацій противника. Вже до кінця тижня їх кількість зменшилась. Сьогодні, зокрема, на час до 6 вечора зафіксували лише 5 обстрілів. Але втрати за тиждень в Україні суттєві. 11 захисників поранені і 4 бійців загинули. А сьогодні на передовій побував президент. Перебуваючи в Авдіївці, де розташована 72-га окрема механізована бригада ЗСУ, Петро Порошенко порадував бійців новиною про ротацію. Уже найближчим часом до місць постійної дислокації повернуться підрозділи з Волині, Білої Церкви, Чугуєва та Сєвєродонецька. А ще президент вручив сертифікати для преміювання найкращих військових 72-ї, 14-ї, 92-ї та 53-ї бригад ЗСУ. Державні нагороди отримали більше як 30 воїнів. Ми з вами тут, в Авдіївці, демонструємо, що таке є українське військо. І саме тому я сьогодні тут, як президент, як Верховний Головнокомандувач, для того, щоб подякувати кожного з вас за зразкове виконання поставлених завдань. І повертаємось до подій у столиці. Цього тижня зі станції метро Харківська повністю прибрали незаконні малі конструкції, так звані мафи. Незабаром візьмуться і за центральну станцію Майдан Незалежності. Там теж чимало торгувельних точок, які заважають проходу пасажирів. Чи на всі кіоски чекає така доля, дізнавалась Катерина Бенько. У нас возле дома порядка 50 мафів було, но половину ми, активісти нашого дому, благодаря ще адміністрації, немножечко убрали мафи, благодаря благоустрою. А половина так і осталась. Пані Севгіль скаржиться. Незаконні тимчасові споруди заважають їй вільно почуватися у своєму місті. Це стосується і мафів у самому метрополітені. 3 роки тому столична влада почала прибирати незаконні споруди в метро. Попри шалений опір торговців, цьогоріч, наприклад, демонтували більше ніж 1000 тимчасових конструкцій. У нас ключове завдання для того, щоб станції метро використовувалися виключно як транспортна інфраструктура. Ми бачимо, що у нас велика кількість проблем, коли проходи, які призначені для того, щоб люди без перешкод заходили в метро, виходили, вони перетворюються в такі імпровізовані торгові точки, несанкціонована торгівля. Впродовж 2 тижнів ті мафи на метро Харківська, у яких закінчились договори, мають прибрати самостійно. Якщо ж власники тимчасових споруд цього не зроблять, то за справу візьмуться комунальники. Сьогодні-завтра інспектори благоустрою вийдуть на цю територію, вручать всім приписи про надання проєктно-дозвільної документації. Всі ті, які надають нам документацію, які в нас є в базі як незаконні тимчасові споруди, будуть демонтовані після закінчення 3-денного терміну, після вручення приписів. За словами мера, у метро тимчасові споруди демонтували винятково з держвиконавцями та за рішенням суду. Загалом знесли понад 3000 квадратних метрів площ. Майже 70% торгових площ, які незаконно були розташовані по рішенню суду, прибрали.
Зараз метрополітен виглядає зовсім по-іншому, але ще залишились переходи, які нам потрібно ще прибрати. Водночас, за словами міської влади, підприємці, МАФи яких відповідають правилам пожежної безпеки та не перешкоджають шляхам евакуації населення, за рішенням депутатів Київради продовжили договори і законно працюють. Нині у столичній підземці менш як 2000 квадратних метрів легальної торгівельної площі. На самій же станції метро Харківська залишилися лише поодинокі тимчасові конструкції. Три мафи залишилося, але вони не на шляху пасажиропотоків. Тобто вони стоять в дозволених місцях протипожежними правилами. А вже невдовзі почнуть демонтувати мафи на інших станціях метро, зокрема і на Майдані Незалежності. Катерина Бенько, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Найбільшу каналізаційно-насосну станцію «Оболонь» цієї п'ятниці відкрили після масштабної модернізації. Там замінили застаріле устаткування, відремонтували грабельне відділення і встановили нову систему відеоспостереження. Модернізація дасть змогу додатково заощадити у рік близько 800 тисяч кВт енергії за годину, а це майже 1,5 мільйона гривень економії. Найбільшій каналізаційній насосній станції «Оболонь» уже майже півстоліття. І за весь час експлуатації це її перша реконструкція. Тепер замість зношеного обладнання тут нове, надійне та автоматизоване, а головне – енергоощадливе. Сьогодні в час стрімкого зростання тарифів стримати це зростання можливо лише за рахунок впровадження новітніх технологій, енергозберігаючих технологій. Саме на цьому об'єкті встановлені нові насосні агрегати імпортного шведського виробництва, які дозволяють значно знизити витрати на електроенергії, які потім закладаються в тариф. Цим трьом новим насосам у машинному відділенні станції потрібно вдвічі менше електроенергії, ніж старим. До того ж, вони повністю автоматизовані. Насосне обладнання самого останнього покоління, воно обладнане достатньо великими системами автоматизації. З точки зору гідравліки, обладнання має встроєні режучі і змільчаючі механізми, які дозволяють перекачувати длинноволокністі включення і зрізати їх, і, відповідно, більш стійких з засоренням. Пан Василь працює інженером на цій насосній станції вже майже 10 років. Зізнається, з новим автоматизованим обладнанням роботи стало значно менше. Треба було міняти сальники, набивати сальникові набивки, дивитися за рівнем масла, масло міняти. А на нових насосах, де сальників немає, ну, більш-менш обладнання всовершенствоване. Щодоби ця каналізаційна насосна станція перекачує 150 тисяч кубометрів стоків з Оболоні, Виноградаря, Мінського, Мостицького масивів та Спущі Водиці. Завдяки новому сучасному обладнанню персонал станції зможе оперативно реагувати на будь-які нештатні аварійні ситуації, аби мешканці не відчули жодних незручностей. А в грабельному відділенні встановили сучасні механічні решітки з нержавіючої сталі, які спрощують утилізацію сміття, спресовуючи його. Кількість утримуваного тепер мусора на станції, мабуть, увеличилась в рази в три, мабуть, по тому, що було. Да. Тому що решітки були страшні, там практично мусор не затримували. Тобто став збір мусора йти намного більше. Реконструкцію насосної станції провели за рахунок інвестицій. Загальна вартість проєкту – 44 мільйони гривень. А окупити його планують вже за 3,5 роки. Вся модернізація всіх станцій виконується за кошти наших споживачів. І це є власністю міста. І модернізація відбувається саме в інтересах громади міста. Енергозбереження є пріоритетом не тільки для міста, а й для водоканалу, тому що врешті-решт це відображується в тому тарифі, який ми застосовуємо до наших споживачів. Наступного року за рахунок коштів інвестпрограми планують модернізувати ще 3 насосних станції на загальну суму 28 мільйонів гривень. Катерина Бенько, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Майже 90% столичних будівель у період опалювального сезону втрачають тепло через неутеплені стіни і вікна. І це серйозна проблема. Цього тижня у Києві відбувся муніципальний форум «Енергоефективна столиця». Фахівці сфери енергозаощадження ділилися досвідом у питаннях термомодернізації, теплоізоляції та економного освітлення. За останні 3 роки у Києві створили кілька програм з енергоефективності. Вкладені людьми кошти, порядка 13 мільйонів гривень, в минулому році вже дали економію 8 мільйонів гривень за рік. Тобто півтора опалювальних сезону окуповуються ті заходи, ті інвестиції, які роблять люди. І мають потім чисту живу економію своїх грошей на комуналці. Енергоефективність важлива на сьогоднішній день всім, тому що у нас дуже сильно повисились тарифи, у нас дуже сильно повисилась ціна на газ, на енергоносителі.
Поэтому экономия сегодня, наверное, вопрос, я думаю, номер один. Как только начинается отопительный период, люди стремятся экономить свои счета. Если говорить конкретно по энергоэффективности, то это очень важный вопрос, потому что сейчас около 40% энергии, которую потребляет Украина, это жилой сектор. И сейчас вот очень рад, что Киевский совет внедряет такие программы, такие финансовые инструменты, которые позволяют сделать наши дома, конкретно обычных жителей дома, более энергоэффективными. До економії рухаємося хоч і повільно, але наполегливо. Поступово у столиці удосконалюють і модернізовують системи подачі тепла. Найперше у дитячих закладах. Ось як це відбувається на прикладі садочка номер 96. Світлана – мама трирічного вихованця цього садочка, а раніше приводила сюди старшу доньку. Зізнається, ще 2 роки тому до капітального ремонту приміщень взимку тут було дуже холодно. Ми з батьками покупали обігрівачі в групу діткам, щоб дитячі спальні обігрівалися. А зараз, на 2-й тиждень, як увімкнули опалення, вже стало значно тепліше. Декому у групах навіть спекотно, хоча термоносів регульовано на мінімальний обігрів. Якщо до термомодернізації в окремих приміщеннях тут було, якщо на вулиці мінус 15, то в приміщеннях плюс 14, що некомфортно, діти хворіли. Зараз температура тут регулюється автоматично, подача теплоносія, і температура складає 20, 22, 24 градуси. Уся справа в цілому комплексі проведених робіт. Ось тут так званий центр управління подачі теплоносія. Тут автоматично регулюється температура залежно від погоди. Якщо на дворі холодно, включаються насоси, а якщо тепло, закривається клапан подачі тепла. Тож тепер у випадку різкого потепління восени чи навесні дітям і працівникам садочка не доведеться страждати від задухи. Температура в приміщенні завжди буде в нормі. Це дитячий садок 65-го року будівництва. У нас такі учбових закладів дуже багато, і проведена модернізація, утіплення стін, замінені вікна, зроблена зараз система економії рекуперації, провітрення приміщень. Все це дає можливість економити від 20 до 30% тепла. Міська влада вже протягом 3 років модернізує систему подачі тепла у дитячих навчальних закладах, аби малеча менше хворіла та щоб кияни не витрачали коштів більше, ніж потрібно. За останні 3 роки ми зекономили приблизно більше 50 мільйонів гривень. Всі теплові пункти такі і модернізація зроблена майже у всіх учбових закладів дошкільного, шкільного віку в місті Києві. І це велика економія коштів. Загалом у Києві вдалося заощадити до 200 мільйонів бюджетних грошей. Віталій Кличко наголосив, що столична влада взяла на себе зобов'язання. В навчальних закладах має бути комфортно і тепло. Софія Сидорчак, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Ось такими подіями запам'ятається цей тиждень. Не перемикайте далі у прямому ефірі «Тижневий спорт» з Русланом Свіріним. А я дякую за увагу і прощаюсь на тиждень. До побачення.